Так, ще моментик по котлу, по цим усім сваркам внутрі котла. Наскільки я так розумію, це така штука куди серйозніше, мабуть, чим. Хоча ні, десь так на тому рівні. Що кладка кирпича під грубу. Значить, треба так варити його, щоб навсегда, щоб наверняка. Треба і провіряти, і все на герметичність. Тому що котел замуровується, це всім понятно. І не дай Бог, що там потече, і що робити потім, і серед зими. Тобто робота така по котлу дуже серйозна, я б сказав би. Да, ответственно. Тому що воно замуровується. Все закладеться кирпичами і будуть торчати дві труби. Все. І ще момент. Желательно б, звісно, зробити цю систему цього котла із байпасом. Тобто навпрошки, напряму, щоб було соєднення мимо цього котла. Там краниками, щоб він перекривався. На всякий пожарний. Так треба зробити. І треба зробити так, щоб цим хазяйством, отопленням займалася одна людина, щоб відповідала за ці всі топки, коли протопити, за ці всі краніки, коли відкрито, як закрито, засувки. Тому що були такі випадки, такі случаї, що два котла, наприклад, в хаті на дровах і газовий. І жінка затопила дров'яний котел, твердотопливний, і він зірвався. Та там і опіки були, все. А чого? Тому що краніки були закриті. І куди діватися воді? Ну, так от. Так що треба, щоб одна людина цим ділом завідувала. Діло серйозне. Так, все, йдемо далі.